Їдемо в заповідник з дуже великими кактусами. Так чого кущами? Іголка, як в мене палець. Якраз бордер контроль поїхав. Залишайтесь з нами, ми вам все покажемо. Заїхали на Circle K на каву. Всюди байки, гайс. Тут дофіга людей на байках їздить. Ну а як не їздити? П'ємо каву, їдемо на кемпграунд, розгружаємо байк. 10 градусів зараз, ну чесно, просто ідеальна погода для їзди. Байк full of gas. Ну, можливо, ми проїздили чуть-чуть, але це реально не дуже багато. У мене немає слів. Одні прочерки. Morning. Біони, пальми, кактуси. Йолки-палки, яка дика кава. О! Добре, Надя казала, що це буде міцна. О! Мені аж спина прогнулась. О! Мама мія. Такий, як на Circle K в Польщі, чи ні? Ні, не такі, але я думаю, смачний. Ну, кава така, що я як попив, то мені аж... Я не кажу недобре, але мені аж... Це моє, походу, це моє, да. Це буде стронг. Красота. Так, моцна кава. Бери. Ранок з хот-догів я давно не починала. Запаркувались ми вже. Отут. Зараз будемо розгружати трака. І їхати кудись, дивитись на кактуси. Хоча вони отут всюди. Подивіться, вон там величезні кактуси. Всюди вони. Але ми їдемо в якесь спеціальне місце, тому їх там буде ще більше. І вони мають бути ще більші. Ну що ж, ми розгрузилися, оділи нашу екіпіровку, зібрали всі речі і ready to go. Їдемо в заповідник з дуже великими кактусами. Там просто поле, гори і кактуси. І ми. І цей заповідник знаходиться на границі із Мексикою, так що ми На будемо самому так кордоні. рукою подати, і ми вже в Мексиці. Але не цього разу. Наскільки я знаю, там має бути дуже багато пропускних пунктів. Нас чекає сьогодні зупинок, перевірок, КПП, але чого не зробиш заради кактусів? Ну так. Цікаво, чи там будуть так само пальми. Будуть. Залишайтесь з нами, ми вам все покажемо. Запаркували ми машину на в'їзді в національний парк, заплатили ми $7. Я так і не зрозумів, чи це за в'їзд. За в'їзд. За в'їзд. І вона нам дала спеціальний тікет на машину, що ми її можемо на паркінгу до 8:30. 8:30 потрібно вже буде забрати машину. Тобто в нас є більше, ніж скільки? 11 майже годин на все про все на сьогодні. Там точно все має бути окей, бо люди там залишають машини і з велосипедами і так далі. І ще настільки круті машини кабріо залишають. Да. Там походили, подивилися, красота. Так що там буде окей. Ми вчора ж з Андрієм говорили по дорозі, коли вночі їхали. У нас теж нічні поїздки були з пригодами. Такий трафік був просто нереальний. Нас всі піджимали, і фури, і ми вже в один момент просто почали їхати так, як всі, 140, тиснути, їхати. І
Я вже не могла дочекатися, коли ми доїдемо до кемпінгу, ще й по дорозі нам сова влетіла. Ну, вона не влетіла, вона вилетіла. Так, Перед нами. неочікувано. Неочікувано, да. Огромно причому. Та ми вже вчора говорили з Андрієм, що наскільки розмітка ідеальна, просто таке відчуття, що її тільки намалювали. А асфальт рівненький, чистий, такий, ніби його вчора поставили. Я кажу, ну ж можна так зробити? Можна. Виїжджаємо на справжній американський хайвей. Асфальт жорсткий такий. Я обожаю це сцеплення таке. Мотоцикл себе веде дуже класно. Ненавиджу скользький асфальт, на якому ти в разі чогось таке відчуття, що байк може поскользнутися. Багато людей заглядають на нас і такі, відкривають роти, мов, байк. Так, куди ви їдете? В Мексику? Да. Ну я думаю, що гусь не такий популярний тут. Я думаю, що у них тут вони всі привикли до цих чоперів, Харлі і так далі. Або до Індіан. маленьких. Або до маленьких ні, спортбайк або Харлі Індіан. А гусь це значить щось. Ну, в принципі, гусь це значить турист. Так і є. Самий Так і є. справжній турист. Ну так. Да. Самий справжній adventure seeker. $500 за штрафи за те, що хтось буде смітити. Цікаво, скільки вони заробили грошей на цьому, бо сміття тут прилічно. Так, 65 speed limit. І нам їхати 54 хвилини. О, точно, 54 хвилини. Не так і у нас багато. нормально часу в запасі є, щоб там ще покататися, Ну так. Да. щоб поїсти, щоб спокійно вернутись, може через Фенікс проїхати. Треба мотоциклом. по-любому якимись офроудами, ну, такими дорожками поїздити, не тільки хайвеєм. Border Crossing з 6 до 9 відкритий. Ви стільки не зверни не туди, я тебе прошу, щоб не було як завжди. Як в Пам'ятаєш, як- Хорватії. Так, пам'ятаєш, як ми перший раз поїхали в Хорватію, і де то було? Чорногорія. на бо- Ні, то було в Хорватії, то ми заїжджали в Хорватію і коли ти заїжджаєш в Хорватію, ти покидаєш Шенген. Тобто ти мусиш пройти кордон, бо тобі Да. реально фізично ставлять печатку в паспорт, що ти покинув Хорватію, що ти заїжджаєш в Хорватію, а потім, що ти покинув Хорватію. І ми такі подивилися, пробка така, наша були в пробці стоять, давай об'їдемо офроудом, давай об'їдемо. Поїхали собі офроудом, такі їдемо. Думаю, що це таке за колючий дріт тут? Давай об'їдемо. Ми собі попід дріт, поїхали, переїхали річечку і там вже як воно називається, табличка стоїть Welcome to Croatia. Ми такі, що? Це був кордон. І ми такі, ні, треба вертатися. Потім ту всю дорогу верталися, знову стояли в пробці, щоб нормально пройти кордон. Так. Це був епік фейл. Перший. Ну ми по факту перетнули кордон Так. І вернулись назад. і вернулись назад. А другий раз було, коли ми поїхали теж в Хорватію, але це ми вже приїхали всю Хорватію, спустилися до міста Оміс, і там ми вирішили, що ми собі махнемо в Сербію, в Чорногорію. Ні, чекай, забула, як називається. Боснія і Герцеговина. Ми в велике місто Мостар їхали, там дуже красиво. І треба було знову покидати Шенген. Ми там переїхали кордон, все окей. А вечором вертатися, пропав інтернет, ми горами їдемо. Якісь всюди машини зупиняються з автоматами, якісь автобуси в горах застряли, всюди чуваки з автоматами ходять, і ми таки їдемо. І ми доїжджаємо, а там пише Border Crossing, Сербія, через там якихось 50 метрів, а ми такі, що, в нас немає візи в Сербію. Прийшлось розвертатися, вертатись в місто, шукати Wi-Fi, підключатись, скачувати карти і знову їхати якимись офроудами, щоб виїхати і вернутися в Хорватію. То були пригоди житті. Так.
Певно, viewpoint на гори. І rest area. Хм. 100% viewpoint на гори. Трошки офроуду. Ну я вже мовчу, в мене коментарів нема. Ти мовчиш? Ага. Їдемо на кактус. Ну їдемо. Розмовляюсь. Містечко Айо. Що не хочеш доправляти мене? Окей, да, на 15 буде окей. Там буде десь 3 галони. Ні, більше. О. Він сказав, що цей не використаєш, воно вернеться. Да. Без фон number тут нічого не зроблять, походу. Угу. На БМВ. Прикинь. Це R80 BMW або R100. Диви, яке класне дерево. Угу. Аризона, Tourist Info. А де знак Аризони? Аж за цим. А, окей. У мене вже відчуття, що я вже в Мексиці. По будиночках. Нам залишилося десь 10 хвилин до цього національного парку кактусів. І ми зупинилися біля такого кактуса. Зробили кілька фото, а тепер йдемо його помацати. Та він такий, як дерево, прям виглядає, я в шоці. Він реально як дерево. Іголки такі, напевно, як дротики. Так. Нічого сі. Це він серйозно як дерево. А ні, іголки м'ягенькі, прикинь. Прикольно. Чотенько. Boarding complete. Boarding complete. Так нагрілась файно. Найс. Та так сонечко вже так пригріває, аж покажи, я тако став. Так мені потепліло. О. І тепер хочу вам зняти відосики, показати оці кактусяри. Я мушу взяти рукавиці для того, щоб я міг потрогати іголки. Оцей пацан, він, коротше, вже, походу, доволі старенький і втратив колір. Я не знаю чого, але думаю, старість. Дивіться, як оця штука виглядає. Він якби всередині протрухляві. Бум, все. Стоїть такий, ще весь зелений. Ну, може не весь, дно вже трохи в нього підсохше. Надя каже, що вони гниють знизу. Іголки, як в мене палець. Не хочу я перевіряти, наскільки вони колючі, але я впевнений, що вони дуже колючі. Йдемо далі, наступне. Це все, напевно, родина кактусів.
Або я не знаю, як ця група дерев називається, але вони дуже всі похожі самі по собі. Це, напевно, його плоди. Вони важкі. Да, я думаю, що так він цвіте. Це, напевно, то, чим він відцвів. І отут ще один я побачив. Уже майже зігнившим. Так. Дивіться, от він вже все. Оце деревце вже впало. Корінці ще залишились чуть-чуть в землі. І отут виріс новенький, молоденький. Так чого кущами? Дорожка? Да. О, бачиш? Дорожка? Да. Дорожка. Я її побачила. Значить, не така сліпа. Так. Нас будуть бачити ще здалека. Ми їх теж. Що, не їдь далі? Що, я не їду? Я якраз бордер контрол поїхав. На горку виїхати може. Фу, обожаю Аризону. Нарешті ми дісталися нашої цілі – національного парку з рідкісними кактусами Oregon Pipe Cactus. Це місце прямо на кордоні Аризони і Мексики. Спека, пустеля і відчуття, що ти вже на краю карти. Цього разу ми лише торкнулися бордеру, але наступного ми точно поїдемо далі. Hard-boiled eggs. А не яя. Але я. Це, коротше, Йогурт навпаки і кава. вищий клас, вищий гатунок. Я залишаю тобі 5 зірочок на Google Maps. Скинь мені це локейшн. А в мене локейшена немає, я бачу, Мобайл. що сьогодні тут, завтра. Так закінчився 5-й день нашої подорожі. Усю дорогу нас супроводжував захід сонця, і небо набирало таких барв, що мені зовсім не хотілося дивитись на дорогу, а тільки на небо. Цілий день їзди на мотоциклі забрав наші сили, та й знімати вже не було нічого, оскільки стемніло. Добравшись до паркінгу, ми загрузили мотоцикл на трака і поїхали відпочивати на Rest Area. Дякуємо тобі за перегляд. Так, саме тобі, оскільки ти усилив це все відео. Якщо тобі подобаються подорожі на мотоциклах та пригоди, підписуйся на наш канал і залишайся із нами на дорозі.